10.30 на годинниках. В студії Тетяна Буті. Далі актуальні новини станом на цей час. Троє українських військових загинуло напередодні ввечері в боях за Донецький аеропорт. Про це нам повідомили в штабі АТО. В районі Литовища та прилеглого населеного пункту Піски ситуація залишається вкрай складною. Бойовики продовжують атакувати позиції українських сил і в районі Дебальцевого, Нікішиного та Тоненького. Бої там не стихали протягом всієї ночі. Поблизу селища Невельське сили АТО знищили банду бойовиків. Під час цієї військової операції українська армія втратила двох військовослужбовців, є і поранені. Внаслідок обстрілу наших позицій травмовано двох українських військовослужбовців. Усіх їх доправлено до медичних закладів. Вогнем у відповідь ми подавляємо вогневі точки бойовиків, примушуємо їх змінювати свої позиції. Тепер бойовики все частіше використовують тактику чуючого міномета, який веде вогонь та постійно змінює вогневі позиції. Обстановка на трасі Бахмутка складна. Вночі під час обстрілів наших позицій бойовики використовували міномети та стрілецькі зброї. Напружена ситуація залишається в районі Донецького аеропорту. Минулої ночі бойовики неодноразово обстрілили наші позиції, що знаходяться на території Донецького аеропорту, використовували при цьому артилерію та міномети. Більше про ситуацію на Сході і про воєнні дії в зоні АТО дивимося у наступному сюжеті. Понад 40 разів порушували терористи режим перемир'я у районі міста Дебальцево. На передовій по всій землі воронки від снарядів. Артилерія б'є, як правило, здалека і дуже складно определити, откуда йде стрільба. І вони після цього швидко покидають свої позиції. Тому, скажімо так, гра в одні ворота. По нам стріляють, а ми ні. Обстріли ведуть з трьох боків. Українські військові припускають, мета бойовиків найближчим часом взяти місто Ущільне кільце, адже Дебальцеве – важливий стратегічний об'єкт. Саме тут розташований великий залізничний вузол. Вчора у нас був випадок, що на сусідньому блокпосту 7 300-х, поранених, і дуже сильно накривали, тому воно доволі часто повторюється. Також бойовики не припиняють обстрілювати житлові квартали. Багато мешканців вже звикли до залпів артилерії. І щойно починається стрілянина, ховаються у погреби і підвали. Ось це ж наше бомбоубіжище. Сухарики положила, свічку положила, водички поставила. Ну от це от... Друг чого, а що ми ще можемо схватити? Картошечка там є. А поблизу Донецького аеропорту українські військові запустили дрон. Керований літальний апарат на передову передала наша редакція. Ось кадри його першого бойового виліту. Тим часом на території самого Литовища по позиціях бійців постійно б'ють із мінометів та кулеметів. Ситуація не змінилась. Як обстрілювали мінами, так і обстрілюють. Але так десь... Через день, скажімо так. Видно, що вони нервують. Неспокійно під Маріуполем. Особливо тяжко у селах, які виявилися на передовій. Майже вся молодь виїхала в місто. Залишилися пенсіонери, яким ніде подітися, скаржаться. Після кожного бомбардування вилітають шибки, трясуться стіни, тріскаються стелі. Осколок, він стріляє оттуда, і осколок йде. От, смотрите. Це те, що ми збираємо тут. Стріляють? Страшно. Вони стріляють жутко, тому що не знаю, що чекати. У мене от собака, я ще не чую звука, вона вже ховається під кровать або біжить от сюди до веранди. Не встигли ж двері відкрити, вона б'є в підвал. Одна нога в підвалі, одна на вулиці. Ось так і страдаємо. Рами вилітають усі. Ось ці всі повилітали, їх вставляв панглою. Із танків та мінометів терористи обстріляли місця дислокації сил АТО, західніше селища Павлопіль. Наші військові відкрили вогонь у відповідь і знешкодили вогневі точки противника. Втрат з боку українських бійців немає, техніка також не постраждала. Андрій Кравець, Веніамін Трубачов, Руслан Смищук, Ельвіна Саїдбулаєва. Новини, телеканал Інтер. Спостерігачі ОБСЄ нарешті побачили російську військову техніку, яка заїжджає на Донбас. В звіті організації від 8 листопада, опублікованому на офіційному сайті, повідомляється про вільне пересування колон вантажівок і танків без розпізнавальних знаків. Так, у Макіївці спостерігачі зафіксували більш ніж 40 вантажівок і бензовозів, що рухаються на захід. Із них 19 КАМАЗів і без маркування і номерних знаків, кожен з яких віз буксиром гаубицю із персоналом в темно-зелених мундирах без розпізнавальних знаків. Крім того, місія нарахувала 15 бронетранспортерів КРАЗ та 6 бензовозів, говориться в звіті. Також в місії помітили накриту
брезентом зброю, а в Донецьку представники ОБСЄ зафіксували 9 немаркованих танків, 4 Т-72 і 5 Т-64, які пересувалися на захід. Безпілотники ОБСЄ припиняють роботу в зоні АТО, бо терористи їх глушать. В соцмережах жителі Донецька повідомляють про появу радіоелектронної російської станції. Глушилку начебто вже бачили на території Національного технічного університету. Діє станція на відстані від 300 кілометрів і робить некерованими безпілотники ОБСЄ. В звіті також зазначено, що окрім електронних перешкод, бойовики ще й намагаються обстріляти безпілотники. Півтисячі людей нині перебувають в полоні бойовиків на Донбасі. Такі цифри озвучив керівник Центру обміну полонених Володимир Грубан. Напередодні в п'ятницю звільнили 9 бранців, 7 військових та 2 волонтерів. Обмін відбувся поблизу міста Щастя на Луганщині. Золоту зірку Героя України та орден Богдана Хмельницького отримав офіцер головного командного центру Генштабу Ігор Гордійчук. Нагороду вручив президент Петро Порошенко. Він провідав бійців із зони АТО, які лікуються у столичному військовому шпиталі. Ігор Гордійчук командував спецпризначенцями в тилу противника, брав Савур-Могилу. Його загін 12 діб отримував в висоту, а коли отримав наказ відступати, пішов останнім, незважаючи на тяжке поранення. За те, як ви останнім залишили місце бою, як виводили частини, як прийняли бій, вам і гордиться вся Україна. І дякую за вашу мужність і відвагу, яку ви продемонстрували, захищаючи Україну. 8 поранених в боях на Донбасі українських військових прилетіли до Хорватії. Там вони пройдуть курс реабілітації на найкращих курортах. Як хорвати зустріли українських бійців – далі в сюжеті. Коли на початку 90-х у Хорватії спершу воювали за незалежність, а потім із сепаратизмом, Україна активно допомагала хорватам. Тепер настала їх черга допомогти українцям. 8 бійців Нацгвардії батальйону «Донбас» прибули в Загреб на реабілітацію. Усі витрати із транспортування і перебування взяв на себе уряд Хорватії. Домовленість про це була досягнута з українською стороною ще у вересні на саміті НАТО в Уельсі. Хорватія прийняла рішення про те, що вона дасть допомогу Україні. Було домовлено, що бійці Національної гвардії, їх 8 чоловік, прибуло сьогодні в Загреб. Це чудовий клінічний центр. Спершу українських військових обстежать і, якщо буде потреба, прооперують. Проте основні зусилля зосередять саме на реабілітації. Та й самі бійці, кажуть, потребують зміни обстановки і психологічного розвантаження. Я б ще не їхав, мене почало шея боліти. Я почав відчуття, погода почала мінятися, я почав чути, відчувати шию. От я вже согнувся, що я іменно взяв. Думаю, їду провіритися. Наші бійці були приємно здивовані гостинністю хорватів. Одна з медсестер просто від себе особисто пригощала хлопців цукерками. Кажу, тотальні кари, що нас почастували. Про одного з прибулих українських військових, можна сказати, народився у сорочці. Олександр Макеєнко з Олександрії єдиний, хто залишився у живих із 14 членів екіпажу гелікоптера, який збили 29 травня поблизу гори Карачун. Ранення отримав 29 мая. Наш вертольот був збит під городом Слов'янськ, рядом з горою Карачун. Всі погибли, було 13 чоловік на борту. Я один остався живий. Не знаю. Чудом. Складні переломи обох рук і ніг, компресійний перелом хребта. Але організм впорався. І зараз пілот йде на поправку. У Хорватії поранені українські бійці пробудуть 45 днів. А потім хлопці планують повернутися на фронт, якщо пройдуть медкомісію. Альона Завора, Роман Бачкала, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер» із Загреба. Дві країни, одна доля. Грузія, на територію якої 6 років тому вдерлися російські війська і відшматували частину земель, нині як ніколи солідарна з Україною. За підтримки грузинського посольства волонтери, артисти, художники напередодні збирали гроші пораненим в зоні АТО. На пожертви благодійники закуплять медикаменти для Дніпропетровського госпіталю. Заклад першим приймає із поля бою поранених бійців. На благодійній акції побувала Олена Мітясова. Обов'язково ще
повальсують, перемога буде на боці України, а агресори дістануть на горіхи, впевнений народний артист України Володимир Талашко. От війни відвикають, видя мирні сни. Дуже жаль, що ми звикли жити от в мирі, і тобі казали, що ми іноді навіть не способні відповідати агресору. Дві країни, одна доля. Ось ці намиста, браслети та прапорці України з Бісеру привезли із самої Грузії. Зробили їх діти-сироти, щоб підтримати українських вояків. Мы здесь хотели, скорее всего, угодить больше женщинам, потому что, как бы там ни было, благотворительность, она больше, знаете, такая женская. Нарисовал горную грузинскую речку. От, которая безстратечна. Художник Анатолій Рудюк – колишній військовий. Він волів би зараз бути на передовій, але через вік та інвалідність не беруть. Хотів допомогти грошима, каже, приніс картини на акцію, однак покупця не знайшлося. Якщо б хтось купив, вже б комусь можна було б купити якісь лікарства. Да. Ті люди, які насправді захищають і захищали, і захищають нашу няньку Україну. Чому? Тому що насправді хто мог подумати, що таке случиться? Армокдара Україні. Так звучить гімн України грузинською. Для золотого голосу Грузії ці мови однаково рідні. Шмагіт Тагіашвілі 13 років живе в Україні і не може залишатися осторонь від сьогоднішніх подій. Його рідня подібна вже колись пережила. У 2008 році буквально той же сценарій повторювався, тобто була в Грузії, і той же сценарій повторюється тут. І це дуже обідно, і дуже серце болить. У Грузії досі залишаються окупованими 20% території. Російські військові бази стоять за 40 кілометрів від Тбілісі, каже повноважний посол Грузії в Україні Міхаїль Уклеба. А вимушені переселенці вже 6 років не можуть повернутися у власні домівки. Ми сподіваємося на підтримку міжнародного спільноти. Звісно, те, що ми повинні зробити, українці, грузини, це реформи, це боротьба з корупцією, це реформи пенсіонної, судебної системи. Ми повинні це зробити. За нас ніхто це не зробить. Паралельно дуже важлива підтримка міжнародного спільноти. Всі гроші, отримані від спільної акції, підуть на ліки пораненим бійцям. Дніпропетровська лікарня їх потребує дуже багато, говорять організатори. Там дуже багато ранених, дуже, особливо перше час, коли ми перший раз передавали лікарства. Там поступало бійців по 200 чоловік. І лікарі, які отримують ці лікарства, вони безумно раді. Вони до сліз радуються нашому приїзду. Олена Мітясова, Сергій Ведмідь, телеканал «Інтер». Із Харкова до Нідерландів напередодні доправили ще 5 контейнерів із останками тіл пасажирського Боїнга 777, збитого бойовиками в липні під Донецьком. Тоді загинули всі 298 людей, які перебували на борту лайнера. Прощальна церемонія на злітно-посадковій смузі була закритою. Були присутні лише представники нідерландського уряду та української влади. За словами міністра закордонних справ Нідерландів, аби закінчити розслідування, треба зібрати всі уламки літака. Але це неможливо, адже територія Донбасу, де впав літак, контролюють російсько-терористичні війська, і працювати експертам там небезпечно. І досі не знайдені останки ще 9 пасажирів. Сьогодні в Нідерландах оголошено День національної жалоби. Якщо ви посмотрите на карту падения самолета, там есть один из секторов, который действительно пока еще является слабо обследованным. Это примерно около 18-19% площади. Усе залежатиме від безпеки на місці катастрофи. Поки що я не маю відповіді на запитання, коли зберуть уламки. Так само, як і де їх будуть досліджувати. Сплачуйте за проживання або виселяйтесь. Такий ультиматум висунули переселенцям із зони АТО, які живуть в гуртожитку технічного університету у Кіровограді. Півроку за їхнє проживання платили із обласного бюджету. А тепер відмовляються, адже з листопада біженцям нараховують допомогу від Кабміну. Люди кажуть, платити готові, але вимагають кращих умов. Ситуацію розбиралися і наші журналісти. Кімнатка 12 квадратних метрів, холоднеча, електроплити на кухні працюють по годинах. У таких умовах у гуртожитку Кіровоградського національного технічного університету вже кілька місяців живе Галина з двома дітьми. Вони – переселенці з Луганської області. А ще тут ось такі сусіди.
У гуртожитку техуніверситету переселенці живуть вже півроку. Їх тут близько півсотні, більшість діти. Досі житло їм оплачували з обласного бюджету. Тому, кажуть люди, на умови і не скаржились. Терпіли. Але з листопада біженці почнуть отримувати кабмінівську допомогу. І чиновники вирішили, нехай приїжджі самі оплачують проживання. Сума 360 гривень з людини. Жодних знижок, навіть для дітей. Цю ціну входить вода, водовідведення, опалення, електроенергія, постіль, прання білизни, ну, накладні витрати. А хто враховує спершу ці 360? Ну, наша бухгалтерія, яка рахує калькуляцію проживання гуртожитку. Я з трьома дітьми, получається, у нас 4 чоловіка. І повинні ми платити, як би, за четверих. Тобто, це виходить где-то 1320. Люди кажуть, готові платити, але або меншу суму, або вимагають кращих умов. Але ремонту гуртожитку поки що не планується, а з пошуком альтернативного житла їм ніхто не допомагає. Протягом минулого тижня було, я мала кілька днів відпустки, тому, відверто кажучи, протягом цих 3 днів це питання не вирішувалося. Свою проблему у чужому місті Галина вирішувала самотужки. Орендувала квартиру за 1000 гривень на місяць. Тепер сподівається, що до кінця місяця таки отримає обіцяні Кабміном гроші. А ось чиновники кинулися допомагати переселенцям тільки після галасу. Пообіцяли добитися, щоб ціну на проживання у гуртожитку знизили до 200 гривень з людини. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоград. В Крим дозволили завозити всі українські харчі. Россельхознагляд скасував заборону для везення на окупований півострів харчів із вільної України. Таке рішення ухвалили, щоб уникнути дефіциту і підвищення цін. З Росії харчі на півострів часто доправляють із перебоями через нестабільну роботу Керченської поромної переправи. Раніше в Москві заявляли, що із січня на територію окупованого Криму возитимуть продукцію тільки ті підприємства, які пройдуть атестацію Російської Федеральної служби із ветеринарного і фітосанітарного нагляду. Тепер возитимуть усі і без атестації. Відсьогодні у столичному метро змінюється порядок пропуску для деяких пільговиків. Про це повідомляє прес-служба Київського метрополітену. Для інвалідів, батьків багатодітних родин та тих, хто доглядає за дітьми-інвалідами, безплатний проїзд дозволений виключно за карткою киянина. Представники інших пільгових категорій, як і раніше, при проході пред'являтимуть відповідне посвідчення. Жителі столиці, які ще не отримали картку киянина, для її оформлення можуть звернутися до районних управлінь праці та соціального захисту населення або до Департаменту соціальної політики КМДА. Поблизу поля Полтавської битви, де понад 3 століття тому разом із перемогою Петра І були зруйновані мрії українців про свою державу, встановили пам'ятник Покрова Пресвятої Богородиці. Богородицю вважають козацькою заступницею, а свято Покрови традиційно козацьким святом. Пам'ятник встановили у селі Жуки на батьківщині писаря і козацького літописця Савіла Величка, поблизу знищеної за радянських часів і відбудованої 2005 року Покровської церкви. Тут земля знаходиться із Канєва, тут земля знаходиться із Конотопа. Є земля там, де був похований Іван Мазепа. Ось на цьому кургані, насипаному із землі, з могил козацьких відтепер височіє пам'ятник Покрові Святої Богородиці. Землю під монумент заступництва козацтва по усій Україні збирав сучасний козацький писар Володимир Зайцев. Він мешканець села Жуки, де й встановили пам'ятник. Це наше місто, яке повинно бути нашою м'якою, нашого народу, тому що 300 років тому московити вже вбили один раз нашу державу тут, і ми не допустимо, щоб це повторилося ще раз. За 305 років по Полтавській битві жодна влада так і не спромоглася встановити пам'ятник загиблим українським козакам, хоч монумент росіянам і шведам є. Козацтво було, є і має бути на Україні. Нельзя міняти. То, що було на Україні, міняти нічого нельзя. Все обычаи, которые были, они должны существовать, потому что есть обычаи, есть народ, есть нация. Козак в багатьох поколіннях Костянтин, каже, давно мріяв, щоб на Полтавщині гідно вшанували козацтво. Сам він недавно повернувся з АТО. Там у складі одного з батальйонів боронив державу від заїжджих козаків. Якщо вони понадівали папахи і називається все велике військо донське чи кубанське, це нічого не значить, вони знайомники, вони прийшли вбивати сюди, на нашу землю, людей за гроші, а не за ідеї. Пам'ятник освятили. Це ознака того, що
на нашому боці правда, Бог і заступництво Пресвятої Богородиці. І я думаю, що буде перемога теж сприянням Божим, бо ми відстоюємо правду, свою державу, незалежність. Поруч із пам'ятником планують спорудити музей історії козацтва. Кирило Євсеєв, новини, телеканал Інтер, Полтавська область. У 22 містах України одночасно виклали тризуби і свічок за єдність України. Акцію влаштували, щоб підтримати українських військових в зоні АТО і показати, що Україна єдина. У Херсоні на площі Свободи виклали герб України з 2000 свічок. Сотні херсонців вийшли на акцію показати, що сепаратизм у них не пройде. В Запоріжжі таким чином вшанували загиблих на Донбасі земляків, а волонтери збирали гроші для фронту. На Майдані Незалежності в Києві засвітили понад 6 тисяч вогнів. Свічку в тризубі могли поставити всі охочі. Загалом виклали герб завдовжки понад 20 метрів і завширшки 14 метрів. Сьогодні Німеччина відзначає 25-ту річницю повалення Берлінської стіни. Святкувати почали ще в п'ятницю. До Берліна з'їхалося близько 2 мільйонів людей. На зустрічі з німецькими політиками того часу приїхав і останній генсек СРСР Михайло Горбачов. Місце, де колись стояв 15-кілометровий кам'яний мур, зараз прикрашають 8 тисяч повітряних куль. Вночі вони світяться. Місцева авіакомпанія навіть влаштувала спеціальний переліт над стіною з куль. Пасажири на борту мали змогу помилуватись з повітря сучасним Берліном та світловою інсталяцією. Фіналом свята стане символічне руйнування цієї світлової стіни. Вже сьогодні ввечері всі кулі випустять у небо. 25 років тому ввечері мені зателефонував один з друзів сина. Сказав, що стіну зносять. Мені здалося, що він на підпитку, однак потім все стало зрозуміло. Сьогодні неймовірно пролетіти над Берліном 25-річної давності і знову побачити стіну. Провідні африканські бізнесмени і корпорації заснували фонд допомоги постраждалим від Еболи. На першій зустрічі у столиці Ефіопії Адіс-Абебі зібрали майже 30 мільйонів доларів. Ці гроші підуть на лікування хворих, медикаменти та зарплати для медиків Гвінеї, С'єра-Леоне і Ліберії. Управляти фондом буде Африканський банк розвитку. Раніше на боротьбу з епідемією лихоманки Ебола виділяли гроші і США, і ЄС. Але попри всі зусилля світу, епідемія і досі триває. Жертвами смертоносного вірусу стали вже майже 5 тисяч людей. Найбільше від Еболи потерпає С'єра-Леоне. Через Еболу світ негативно сприймає увесь наш континент. Сподіваюсь, ця скромна ініціатива бізнесу Африки допоможе подолати вірус, а заразом і таке ставлення до наших країн. У Франції нові заворушення, сутички мітингувальників і поліції відбулися в Тулузі. Жителі міста обурені загибелю 21-річного еколога 2 тижні тому під час акції протесту. Кажуть, що його застрелили із поліцейського наступального гранатомета. Такі використовують для розгону демонстрацій. Раніше вважали, що таким пристроєм неможливо заподіяти смерть. І більше 400 мешканців Тулузи вийшли на вулиці, аби показати своє невдоволення агресією поліції. Силовики вкидали каміння, ті відповіли сльозогінним газом. На місце прибули і пожежники. Вони гасили підпалені мітингувальниками автомобілі. Опитування про незалежність стартує в Каталонії. Один із найбільших і найбагатших регіонів Іспанії хоче відокремитися всупереч волі Мадрида. Раніше планувалося, що повноцінний референдум, але потім формат змінили на опитування, але від ідеї не відмовилися. Про прихильників і противників референдуму розповість Кирило Євсеєв. Буквально за півгодини о 10-й за Києвом у Каталонії відкриються дільниці для опитування, чи відокремиться провінція від Іспанії. Та як проголосують самі каталонці, і досі невідомо. Прихильники відмежування кажуть, Каталонія зможе більш успішно розвиватися самостійно, адже тут розташовано більше підприємств, ніж у решті регіонів Іспанії. Каталонці борються, аби мати можливість самостійно обирати своє майбутнє. Тож ми тут і готові підтримати прихильників незалежності. Ніхто нас не зупинить. В опонентів відокремлення аргументів не менше. Кажуть, для Іспанії зараз і так не найкращі часи, тож не розуміють, навіщо Каталонії додаткові потрясіння.
Хто гарантуватиме виплату наших пенсій після проголошення незалежності? І як ми будемо жити за межами Європейського Союзу? Адже вступити до нього не так-то й легко. В Іспанії ніхто не здається. Принаймні половина іспанців проти такої незалежності. Але у Каталонії чомусь не беруть це до уваги. Треба зрозуміти, відокремлення без волі Мадрида неможливе. Політологи теж застерігають, з юридичної точки зору таке відокремлення неправомірне і заведе політики в Каталонії у безвихідь. На цьому тижні Конституційний суд вирішив скасувати проведення референдуму і визнав його незаконним. Конституція не дозволяє, але сказати про це замало. Щойно справа потрапляє у Конституційний суд, як автоматично набуває більшої ваги. Урядовці засвідчили, проблема все ще залишається, і вона політична, а не лише юридична. Уряд провінції, що очолюють націоналісти, наполягає вже не на референдумі, а на опитуванні, яке організують добровольці, тобто без участі місцевої влади. Кажуть, для них це матиме символічний характер. Водночас Мадрид підкреслює таке опитування юридичне і політичне шахрайство і для людей марнування часу. Кирило Євсеєв, новини телеканал Інтер. 11 людей загинули та 40 поранені в Іспанії. На південному сході країни з'їхав в кювет і перевернувся пасажирський автобус. Він прямував із Мадрида в муніципалітет Бульяс. На місце аварії прибуло 30 бригад швидкої допомоги. Водій лишився живим. За його словами, ДТП сталося через несправні гальма. Щонайменше 16 людей загинуло та ще стільки ж госпіталізовано внаслідок автобусної аварії в Еквадорі. ДТП сталося на магістралі неподалік столиці – Кіто. Автобус впав в ущелину з висоти 400 метрів. Скільки всього пасажирів було всередині, наразі невідомо. Серед загиблих – дитина та вагітна жінка. Причини аварії наразі з'ясовують. Експерти працюють на місці аварії. Вони збирають уламки та докази, аби з'ясувати, що насправді сталося. Дехто з пасажирів, які вижили, кажуть, що автобус спершу зіткнувся з невеликим автомобілем, а потім перекинувся в ущелину. Найвідоміший американський новинний телеканал CNN повідомив про вбитого президента США. Редактори у титрах переплутали Осаму і Обаму. Англомовне написання імен ватажка Аль-Каїди Осама відрізняється від прізвища господаря Білого дому Обами всього однією літерою. Через помилку сюжет про бійця ВМС США, що застрелив Бен Ладена, супроводжував титр. Спецпризначенець, який заявляє, що він застрелив Обаму, потрапив під вогонь критики. Помилка була в ефірі 45 секунд. Цього виявилося достатньо, щоб інформація розійшлася по соцмережах і з різними жартами і мемами. Венеція опинилася під водою через сильний вітер із Адріатичного моря. Рівень води у місті піднявся більш ніж на метр. На площі Святого Марка води по коліно. Там встановили спеціальні містки, аби можна було ходити. Туристи ходять із пластиковими пакетами на ногах і шкодують, що не прикупили гумових чобіт. Втім, потік відвідувачів до чарівливого міста на воді все одно не припиняється. Ми тримаємо руку на пульсі. Ввечері на вас чекають підсумки цього тижня. Я дякую, що ви з нами. Від завтра із вами буде моя колега Юлія Шпачинська. Теплої вам неділі.